Я понимаю, что. Слава Украине! Ага, все понятно, раз не здоровается. Скажи слово «поляниця». А чего не снимать? Кто тебе сказал, что видеосъемка запрещена? Конституцией Украины видеосъемка дозволена. Чи я в себе дома, чого я не можу снімати? Мені, дивись, мені хочеться дерева поснімати, дивись. Снімайте, мене снімати не треба, і техніку не треба снімати. Остальне снімати, що вам потрібно. Так як так? Ну от подожди, мені відключити той...